каналі я, Маринка Шоу Стар. І сьогодні я буду грати котика Бубуля. Вже у мене 2 дні підряд іде відео. Деколи буде йти 2 дні підряд, деколи не в день. Вот наш Бубу встав, я його розбудила зарані. Давайте його в туалет посадимо. Вот так. Спустим. А давайте прочитаем, яка на сьогодні місія. А що його проверяти? Інтересненько, давайте намилимо нашого Бубу. Помиємо. У мене Бубу вже на 45-му уровні. Напишіть, а у вас на якому? Давайте Бубу переодінеться. Оце мій самий любимий костюмчик. Можемо, кстати, щось нове йому купимо. Ну, не варіант, що сьогодні. Давайте повикидаємо мусор, ребята. У нас осталася тільки одна вишня. Все, ми завдання виконали. Знаєте, як я роблю? Я, щоб не тратити гроші, то йду до друзей. Зараз. Йду до друзей і беру в них їжу. Типа, знаєте, як вони ховають там щось. Ого. Ну, я зараз дещо куплю йому і все. Ось я куплю небагато. Саме дешеве було. Куплю чайок, хліб, яйце. А ви чим снідаєте? От я тільки поснідала. Тільки поснідала і зразу для вас бігом летсплей записувати, бо я вже не стерпіла. І, коротше, ну, Бубу, сьогодні в тебе сніданок ПП. Я надіюсь, ти этим наїсишся. Ну, і давай ми тут купимо ще щось тобі. Давай яблочко купим, апельсинчик. Кушай, кушай. Все, ты поел. Уберем мусор. Я даже не знаю, де цей мусор тих тварин береться. Що вони тут без нас творяться, вообще якийсь капець. Капець, це, ребят, це просто капець. Ну, а зараз ми зробимо день, покрутимо колесо фортуни і будемо грати в міні-ігри. І гуляти сьогодні по друзям. Так, от ми зробили день. О, крис. Фу, не встигла. Не встигла я зробити криса. Давайте покрутимо колесо. Отут треба колесо крутити кожен день. Я кожен день хочу. Крутим. Алмазик. Монетка, 100 монеток. Непогано. Ну, лучше би були алмазики. Ну, мені це дуже добре. Так, давай, Бубу, я з тобою пограюсь в таку... Напишіть, яка тут у вас сама любима гра? От моя це ось ця. Одна із самих любимих. Тут треба їздити і бензинувати. Давайте.
Перепрошую, я зробила тихіше. Ось так. Бобо поки їде нормально. А то я зараз накаркаю. О, вау! А у вас, ребята, колись таке було? Давай, Бубу. Може, ми, кстати, поб'ємо новий рекорд. Ну, я что-то сомневаюсь. Бензин. Видосик я зараз для вас монтирую. Я вже повністю навчилася, як монтувати відоси. Так що не переживайте. Головне, щоб відос не був сильно длинний. Я буду предусматривать кое-какие меры. Так, щоб Бубу тепер теж блогер. Все, наша гра закінчилась. Ну, ми, кстати, непогано заробили цього 18 монеток. Неплохо, неплохо. А, і ще тут можна доїти корову, да, Бубу? Да. Давай ти попригаєш трошки. Ранковою зарядкою позаймаюся. Кстати, ребят, вам понравилось мое вчерашнее видео? Давай еще раз. Пишіть, чи вам понравилось. І чи ви хочете другу часть? Давайте, якщо під цим, я не можу зараз такого прийти. Якщо під цим відео вчорашнім, що я вчора знімала, набереться 16 лайків, то я зніму другу частину, але вже з другою картинкою. Відео будуть виходити, може часто, може рідко. Ладно, вчора у мене не виходить. Давайте другу. Давайте пазл соберемо. Во. Давайте виберемо картинку. Допустим, вот такую зиму. Я складаю пазли ось так. Ну, у мене деколи не виходить, деколи виходить. Як вийде. Край картинки. Большой чуть-чуть край. Я, кстати, тут уже трошки натренировалась. Вот заметила. Край картинки, ребята. О, вот. А то ніяк я не могла знайти. Можна прийти? Можна. Наш план заказати. Так, зараз я... О, ось сніговичок, половинка. Випала? Перепрошую, це моя мама. Просто я недавно встала і зразу бігом
Мені не терпілося пограти Бобо, але думала, оставлю для відео. І все-таки о, нашла половинку. И вот. И вот. И вот. Все. Я забрала картинку. Новый рекорд! Ура! Так. Давайте проверим. Наш Бобо уже наигрался. Кстати, ребят, давайте мы... от тут є в Бобо невеличкий огород. І давайте ми щось тут посадимо. Давайте посадимо капусточку. Вона вже вечором виросте. Ось таку капусточку зелену. От тут посадимо персички. Такі от зараз. І от тут посадимо таку їжевичку. Давайте все тут посадим. Персички дополнительные. И дополнительную ежевичку. Я просто выбираю, чтобы подешевше было и много у нас было запасов. Так, давайте сходим до друзей. Или ще міні-ігри. Я думаю, що в якісь міні-ігри можна. Cat Connect. Отаку ігру. Напишіть, яку ви тут ігру любите. От я сказала, що я люблю машинки. Зараз я це спочатку, бо я зараз проіграю, чувствую. Так, вот. Перший раунд нас спасен. Так. Блін. Ну, не судилося. Давайте ще в яку ми поіграємо. Давайте в яку ще поіграємо. Давайте шариків, наприклад. Ой, я знаю, коли нам грати. Я хочу ось цю. Тут треба Бобу, коротше, ловити. Якщо я зараз не зловлю, то в мене потратиться життя, так що я не буду відволікатися. Бобу, скачу. О, мій друг казав, коли ми теж колись грали котика Бобу, що він пригає як дурачок. Да, я можу відволіктися і не ловити. Бу-бу. На який кінець тебе ловити? Все. Наша ігра закінчена, і ми заробили за неї 6 монеток. Давайте ще половимо колбочки. Тут головне не ловити йожика. Вот, я вже пропустила за последня міні-ігра. І будемо ходити по друзям. І все. Будемо ходити по друзям і розвлікатися. Пишіть, чи ви хочете другу часть котика Бобу. От мені це от стала одна із моїх
самых любимых игр в последний час. Ладно, давайте в другу якусь. Бо мені тут деякі ігри більш сложні. Отакі, давайте мишкам дом построїмо. Тут надо домик строить, тут більше, потім менше деталі будуть. От зараз пішли вже менше. Тут ще менше. Блін, угнила. Блін. І давайте ми походимо по дорозі, поки наш Бобо не захоче спати. Давайте ми, може, до стоматолога на педикюр, може, заходимо ще. На манікюр, педикюр. Давай. Зуби, а потом педикюр. О, тут нам сложная работа. Бачу, ти конфети без мене їв. Ай-яй-яй-яй-яй. Надо попшикати освіжителем. Все. Так, и последнее. Тут зубки можно почистить. Вот так, зубки чистим. Зубки. Зубчики. И давайте ему же язычок. Язычок тоже полезно, ребят. И вот это брекет. Вот это верхний зубик. А з 12 чи 11 коли ти мені буду говорити? Я вже була з тобою. Це був 14-й. Маріна, куди ми їздили? В середу. Перепрошую. Це просто в нас може бути деякі проблеми, так що перепрошую. І зараз в мене відкриються брекети. Ці треба, ребят, ставити такі красиві брекети. І напишіть в коментарях, а ви коли ставили собі брекети? Я не ставила, мені не ставили, мені треба зуби лікувати ще. І може мені скоро поставлять, але я не хочу. Давайте поставимо такі, от не, можна сказати, неонові, ребят. Якщо це відео набере 16 лайків, то я зніму вже другу частину вже з песиком Дуду. Ось так ставимо. Ой. Брекет. Такий.
Давай на последний зубицу. Не бойтесь. Ну ладно, ну вот як бойтесь. І давайте ще на манікюр, і до одного друга, і все. Зараз ми тобі красивенький манікюрчик зробимо. Просто я бабу кожен день в той салон вдила. Мені понравилось. А я ще тут не одмила, господи. Отмиваємо лапки. Хоча вони не показують, типу, якщо Отак відмиваємо. дивитися зеркало. Та вже відмила ми лапки. Дальше. Дальше ми будемо відмивати ногтики. Капаємо на ногтик. Треба подивитися в каталозі, що це італійське. Ну, але тоді українську знаєте. Ну, ладно, паличка. А. Капаємо. А коляски то українські такі, бо поліції, а до своєї бачиш, Так, капаємо. Так, а, то есть ми покапали цим розчином все, да? Не знаю. Може це якийсь розчин. У мене так виходить записувати відео длинними. Ну, хочете, щоб вам було цікавіше, і я сама наситилась. Подстригаем, впиливаем, тобто, щоб не були такі когтики остренькі. І все. Ми зараз, напевно, манікюр зробимо, сходимо до одного друга і все. І на тому будемо закінчувати. Я думаю, вам цікаво дивитись, тому що мені самі цікаво. І красимо ноготочки. Красимо ноготочки, ребят. Нашому бабу такі яркі ноготки. Давайте отут зробимо такі ноготки, отут такі, які хочу. Почекайте, ребят. Да, перепрошую. А от зробимо тут ноготочки, які я люблю. Я люблю вообще такий, от не знаю, чи вам дизайн сподобається, але мені цей дизайн дуже класний. І може вам сподобається. А тепер украшення на ноготочки. Давайте отут наклеїмо такі от стрази всякі на прості ноготочки. Оцей зрис, оцей, блін.
викине. Все. А от тут такі от блістки. Я на самом деле обожаю блістки посипати дуже. Отак. Посипочка. Все. Ми були в салоні. Давайте нашу бубу попшикаємо. Да, все. Давайте, як я обіцяла, сходимо до одного друга. І все. Давайте я тут понесу бубу, тобто не дуду, а бубу, щоб було цікавіше. Скоріше, давайте зайдемо. От, наприклад, в домик 29. Номер 29. Вот. Вот номер 29. О, тут такая девчонка красивая. Непоганий інтер'єрчик. Пошли стіною і її там зустрінемо. Красавиця йде. Давайте з нею пограємося. Та кошечка дуже любить футбол. Давайте з нею трошки пограємось. І я думаю, на цьому відео буде все. Хто дивився моє відео, всім дуже дякую. Оцініть лайком, поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть коментарі в TikTok. Ви знаєте, як мій вже TikTok називається. Не буду 10 разів сама казати. Всім хорошого дня, всім па-па. Всього доброго, дякую.